Вітаю вас. На часі міліцейський об'єктив з оглядом подій, якими жили правоохоронні органи Рівненщини минулого тижня. На пенсії продавала наркотики. На Коричині міліціонери виявили у помешканні 73-річної бабусі майже кілограм дурман зілля. Детальніше дивіться у сюжеті. На бабусю наркодилера вказав чоловік, у якого міліціонери виявили макову соломку вагою понад 100 грамів. Під час відпрацювання оперативно-профілактичного Коричського району поблизу райцентру було зупинено автомобіль таксі, і в пасажирів було вилучено подрібну макову соломку. Під час допиту той розповів, що саме у літньої жінки придбав дурман зілля. Уже за деякий час у помешканні пенсіонерки міліціонери виявили більше як 800 грамів наркотику. Зокрема, 430 грамів макової соломки та 336 грамів марихуани, яку вона зберігала із метою збуту, розказали у міліції. На сьогоднішній день уже розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Сама підозрювана переконує, що дурман не її, а як потрапив наркотик до її будинку, і гадки немає. Якщо ж вину 73-річної пенсіонерки таки доведуть, їй світить кримінальна відповідальність. А от на одному з ринків Рівного міліціонери затримали чоловіка з 9 пакетиками наркотичного порошку. Сам підозрюваний переконує, що зберігав препарат для власного споживання і начебто наміру його збувати не мав. Під час профілактичного відпрацювання одного з ринків на території міста Рівного та прилеглої до нього території працівниками Рівненського міського відділу був виявлений невідомий молодий чоловік, який зовні викликав підозру у правоохоронців. Під час його поверхневого огляду у нього було виявлено 9 поліетиленових пакетиків з порошкоподібною речовиною, зовні схожою на первентин. У розшуку нелюд – спільний проєкт програми «Міліцейський об'єктив» та служби «Магнолія ТВ». Вдивіться уважно у ці кадри. Можливо, саме ви допоможете у затриманні особливо небезпечного злочинця. Липень 2000 року. Одеська область. Пізно вночі у місті Балта пролунала автоматна черга. За мить вибухнула граната. У результаті один чоловік загинув на місці. Ще четверо дістали тяжкі поранення. За обвинуваченням в скоєнні вбивства на замовлення був затриманий і засуджений Биковський Сергій Васильович. Відбував покарання у виправному центрі. Влітку 2012 року був відпущений у короткострокову відпустку для складання іспиту в університеті, де навчався заочно. Однак до місць позбавлення волі не повернувся. І тепер він переховується серед нас. Сергію Биковському 45 років, спортивної статури. Биковський володіє східними єдиноборствами і схильний до насилля, а тому дуже небезпечний для нас з вами. Тож, якщо ви знаєте, де зараз Сергій Биковський, будь ласка, одразу зателефонуйте до служби розшуку «Магнолії ТВ» 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо. Сонячний камінь – убивця. Все частіше поліське золото дає жорстокі уроки життя його копачам. Однак нині чомусь мало хто із краян дослухається до жорстоких висновків. З початку року міліціонери уже відкрили 10 кримінальних проваджень щодо осіб, які незаконно видобували бурштин. Подробиці у сюжеті. Аби вирішити цю проблему, все більше і більше правоохоронців залучаються до комплексу заходів, спрямованих на охорону родовищ бурштину-сирцю на території області, попередження його видобутку, зберігання, переробки та реалізації, виявлення організованих угрупувань та окремих осіб, що займаються його видобутком, скупкою та перепродажем дорогоцінного каменю, а також виготовленням та реалізацією виробів. З метою ефективної протидії незаконному видобутку бурштину-сирцю на території північних районів області, за органами та підрозділами ОМВС закріплено зони відповідальності, у межах яких проводяться відпрацювання місць незаконного видобутку. Такі заходи, звичайно ж, дають свої результати. Приміром, із початку року співробітники відділу спеціальної міліції ОМВС України в Рівненській області затримали 77 осіб, вилучили 6 мотопомп та одне авто, 13 пожежних рукавів загальною довжиною 260 метрів. Крім того, майже 300
370 грамів бурштину сирцю, виявили правоохоронці у нелегальних старателів. Показники чималі, проте мало хто із краян робить висновки. Урочища Ужань, Юкмань, Азалія, Острів, села Ромейки та Жовкині. Географічна мапа бурштинових дір збільшує свою площу. Таблиці щоденних зведень різняться хіба місцями чорних розкопок, кількістю затриманих та їх віком. Адже, як свідчить практика, віковий ценз щороку знижується, приймаючи до своїх лав навіть школярів. Вирішити цю проблему можна лише на законодавчому рівні, тому і влада, і керівництво міліції Рівненщини вийшли з клопотанням до Верховної Ради України, аби депутати прийняли відповідний законопроект. На Рівненщині триває операція «Візит». Аби краще знати проблеми громадян, дільничні інспектори, як то кажуть, пішли у народ. Правоохоронці відвідують кожну оселю, а тим, хто там живе, дають візитівки з контактними номерами телефонів та проводять профілактичні бесіди. Рівнянка Ніна Григорівна розповідає, що по допомогу до дільничного інспектора звертається уже багато років. Я прийшла до дільничного, бо мене хворий хлопець, перша група, його побили, він психічно хворий. І буває таке, що він щось робить не те, що треба, то ми просимо допомогу часткового, щоб він допоміг його завести в лікарню. Завжди я до нього, і він завжди приходить, бо в мене чоловік пив, то вже помер, то він весь час приїжджав. Для мене він добрий, завжди приїжджає. А для пенсіонерки Надії Григорівни її дільничний інспектор – справжній помічник та порадник. У мене щотик, я по щотику плачу. То мені кілька там я за той чайник води, кілька я там нагрію, а я ж не включаю газу, бо в мене грубка топиться у кімнаті. То вони написали 190 разів, 130 написали. Йшлють бумаги мені сюди під дверима. Тому сказав їм там, каже, ми посчитаємо. Метою візиту є налагодження партнерських стосунків між міліцією та громадянами у руслі профілактики правопорушень, а також популяризація служби дільничних інспекторів серед населення. Головне, аби люди на кожній дільниці знали свого дільничного інспектора міліції, місце розташування кімнати прийому, дні та години прийому громадян. На даний час на території області проходять заходи під умовною назвою «Візит». Сьогодні дільничні інспектори міліції здійснюють обхід помешкань громадян з врученням своїх візитних карток та їх контактними телефонами. Також в місцях масового перебування громадян розміщуються відповідні інформаційні листи. Мета проведення даних заходів – це максимально наблизити населення до міліції, щоб кожен громадянин знав свого дільничного інспектора міліції. Міг звернутися до нього не тільки про повідомлення про вчинення кримінального правопорушення, а й для отримання тої чи іншої юридичної допомоги. Дільничний же інспектор має володіти інформацією про територію обслуговування, знати її населення, стан оперативної обстановки на дільниці, а це, в свою чергу, сприятиме підтримці іміджу міліції. У мене питання, чи знаєте ви свого дільничного інспектора? Звісно, знаю. Так. Щоб подполковник міліції Останціни не знав своїх героїв, то ж знаємо, звісно. Я його, так. Знаємо, що це знає. Під час проведення візитів, подвірних обходів працівники міліції можуть роз'яснювати норми чинного законодавства, радити, як не стати жертвою шахраїв та як вберегтися від крадіжок. Вартові порядку почують кожного, адже профілактичні заходи, які проводить міліція, це насамперед заходи, спрямовані на надання правової і соціальної допомоги населенню. Родлива жінка, турботлива мама і кохана дружина. З першого погляду навіть і не скажеш, що це суворий капітан міліції. До того ж, один з найкращих дільничних інспекторів Дубенського міськвідділу. Робота на дільниці Наталії Аборіної налагоджена як годинник. Про це свідчать як схвальні відгуки самих дубенчан, так і значні досягнення у розкритті злочинів. Про нелегку роботу жінки-правоохоронця дивіться далі. Наталія народилася у сім'ї військовослужбовця. Можливо, такі риси характеру, як дисциплінованість, зібраність, організованість, що притаманні людям у формі, частково стали причиною вступу у 2000 році до Львівського університету внутрішніх справ. У 2004-му його закінчила і була призначена на роботу в Закарпатську область на посаду старшого інспектора сектору кадрового забезпечення.
Згодом вийшла заміж, обравши для себе чоловіка, як і батько, військового. А трохи більше як через рік народила донечку. Коли коханого направили на роботу у Дубно, Наталія, не вагаючись, поїхала за ним. Службову діяльність жінка продовжила у Дубенському міськвідділку міліції на посаді дізнавача. А в серпні 2011 року призначена на посаду дільничного інспектора. Цю роботу правоохоронець вважає своїм покликанням. Сьогодні у мене зона понад 6 тисяч населення проживає, де проживає більшість тут частних секторів. З людьми стараюся знаходити спільну мову. Із теплом відгукується про дільничного інспектора дубенчанка Любов Володимирівна. Наталя Васильівна дуже хороша людина. У мене були проблеми в сім'ї. Вона мені допомогла, пішла мені на зустріч, я їй дуже дякую. Частим гостем є капітан міліції у Дубенському будинку-інтернаті, де мешкають люди із особливими потребами та особи похилого віку. Тут про міліціонера говорять лише із посмішкою на обличчі. Значними є і професійні досягнення Наталії Аборіної. Ось, наприклад, нещодавно, завдяки правильно спланованим профілактичним діям дільничного інспектора, зловмисник, що скоїв крадіжку з магазину, був затриманий за гарячими слідами. 27-річний чоловік проник до торгівельного закладу, розбивши вікно та викрав гроші та картки поповнення мобільних рахунків. Впродовж доби підозрюваного затримали. А начальник МВС України в Рівненській області Василь Лазутко нагородив капітана міліції подякою МВС та грошовою винагородою. А сама ж Наталія скромно говорить, що усі її здобутки – це не лише її заслуга. Жінка переконана, що передусім це вміла та злагоджена робота усього колективу. День захисника Вітчизни – особливий день для тих, хто присвятив своє життя служінню Батьківщині. Це свято традиційно щорічно відзначають 23 лютого і по праву вважають святом справжніх чоловіків, які прослужили в армії. По особливому його відзначали цьогоріч в УМВС України в Рівненській області, адже на гостини до сивочолих ветеранів завітав головний міліціонер Рівненщини. Суботній ранок 23 лютого став справжньою несподіванкою для ветеранів органів внутрішніх справ 98-річного Мефодія Федорова та 94-річного Івана Іщенка. Адже зазвичай спланований вихідний був порушений яскравим співом гурту «Волиняни», які прийшли до них разом із начальником МВС України в Рівненській області генерал-майором міліції Василем Лазутком, аби привітати сивочолих ветеранів зі святом. Это для нас, ветеранов, это очень интересный и очень серьезный праздник. Поэтому я очень вас благодарю, что вы пришли и поздравили меня с этим большим праздником. Далі спогади про минуле, фото з родиною ветерана на згадку та теплі побажання здоров'я і пісня «Многоє літо». Наступна зустріч з Іваном Іллічем Іщенком – людиною, шанованою та відомою не тільки на Рівненщині, а й за її межами. У квітні йому 95. Але, незважаючи на роки, у нього хороша пам'ять, а тому із задоволенням розповідає про своїх товаришів та бойове минуле. Дивлячись в очі цих двох прекрасних людей, які мають, окрім колосального життєвого досвіду, ще й вагомий стаж роботи у міліції, силу духу, розуміють систему ізсередини і проблеми, які притаманні їй. Переймає впевненість у тому, що завтрашній день буде іншим, кращим, бо прийдешнє покоління дбає про тих, хто виборов свободу та право на повноцінне життя. Я хочу сказати, щоб ви всі були здорові, щоб ви дожили до таких лет, як я. Вот, и чтобы вас никогда не коснулась эта грозная война, которую мы прошли. Чтобы вы жили в мирное время, чтобы создавали хорошие семьи, молодые, крепкие, и чтобы вы счастье были, чтобы Украина хорошо процветала. До этого, конечно, ей надо еще много-много работать. Це усі новини на сьогодні. Більше інформації шукайте на нашому сайті, сторінках соціальних мереж та на шпальтах відомчого друкованого видання «Закон про усвідомість правопорядок». Дякую. Залишайтеся з нами. Щасти!